вихідними пройшла ювілейна 30-та виставка мисливського собаківництва. Зібрали на ній більше сотні чотирилапих. Проводиться вона з 1948 року, а наша область входить у п'ятірку найкращій у цих справі. Подробиці далі. Сьогодні в нас є зареєстровано і племінні книжки на собак ведуться на 2500 голів. Це говорить про те, що ця галузь розвивається, вона не спонтанно. І люди, які люблять іменно полювати собаками, вони знаходять їх за границями, вони привозять з других держав. І проводиться іменно тут вже тоді схрещування. Вони усі різні, зате об'єднує їх одне – довіра та єдність своєму господарю. Айра вперше на такій виставці. А от Айк, німецький мисливський тер'єр, уже має 4 дипломи першого ступеня та 2 – другого. Вона різностороннього направлення, але я полюю переважно на норах. Переважно на норах. Спокійний, знає команди. Нормальний. Ці красені українські карпатські гончі. Нині популяризується відновлення цієї породи. На виставці нагородили учасників, які розводять цей вид чотирилапих. Собачки хорошо ганяють козу, кабана, пушного звіра, лиса, зайця. Тобто в них є універсальність. Теж от собачки хорошо портують качку, водоплавну птицю. Дуже хороші вони, як у дворі охранники. І так вони нам подобаються. Це наша українська порода, нам хочеться її розвивати і удосконалювати їхні робочі якості. Хороше послушання цих собачок дуже. Віталіні до вподоби тренувати свою улюбленицю Весту. Кидаю паличку, вона приносить, різні команди виконує. Ой, яка класна. Німецький дредхар, мисливський пес, але вони популярні в якості домашнього улюбленця. Палу лише рік. Це його перша виставка. Собака весела, працьовита та енергійна. Шкоди багато робить, коли не виплесне своєї енергії. Забори трощить, м'ячики всі гризе, ну все, капці теж, не дай Бог, забудеш. Те, що пал грайливий, переконались і ми. Ледь не залишились без мікрофона. Зараз без мікрофона залишиться.